Марії Новік зараз 91 рік. Голодомор її застав 6-річною дівчинкою на хуторі біля села Капустини Київської області, де мешкала її родина. Батьки мали непогане господарство. Навесні 1932 року у них відібрали все. Це була цілеспрямована більшовицька політика, направлена на винищення українського селянства. Обирали геть хату, города не дали там садити, а дали вже в селі, і вже таке время, що в людей вже поросло. А в нас і нічим садить, і вже врем'я таке. Дали хату нам, і повітку, а потім прийшли, ту повітку розламали, кришу, цинк там було, побрали. О, батьки ті, хто з неї йде цілий день. За розпорядженнями Москви заборонялась будь-яка торгівля в сільській місцевості. Призупинялося продовольче постачання сіл, переслідувалося та каралося на 10 років ув'язнення будь-яке використання хліба для оплати праці. Хлібозаготівельна кампанія перетворилась на відбирання усіх харчів, що були в людей. Забирали навіть знайдену жменьку зерна, пригадує ще один свідок Голодомору. Навіть трави не було, навіть лушпайки, якщо у кого картошка була, то лушпайки не викидали, їх люди підбирали і одразу, значить, варили і кушали. Ось це от все. А ось ті, хто був заінтересований, щоб був голодомор, так вони саме навіть якоїсь там, ну, цього пшена чи или, допустим, фасоли собрали, в них приходили, отбирали это для того, щоб люди умирали. Як розкуркулених, батьків Марії не брали на роботу. Тому вони цілими днями ходили в пошуках якої-небудь їжі. Садити город теж не було з чого. Нігде вони не встигли працювати. Бо це було так весною. Ну, добре, вже б. Позже весни, вже обсадились люди. Я пам'ятаю, що вже там цибулю, ну, стільки мені було, чи воно там інтересно, воно було мені. Що ми їли? І бузину, ото какиш, ото його м'яли. Ну, бур'яном питалися. І ніхто нічого не дасть, бо ні в кого нічого не. Нема в кожного своя сім'я, я ж кажу, вже люди, хто раніше, то ті прижилися, а ми переїхали, то тільки нас троє дітей. Тоді у дитячому віці Марія навіть не знала, що таке хліб. За кілька місяців голодування померли батько і мати. За підрахунками дослідників, в Україні щодня тоді помирало голодною смертю 25 тисяч осіб. Я тільки знаю, що в то время, що хліб, я без поняття, хоч у мені вже було чи 8, чи 6, чи що це за хліб, що з ними роблять, де як бур'янина, де приходилося спати. Бо я сестра ще менша за мене. То так, там тітя жила, то навідувалась, ну ніхто нас до себе не брав. Що там принесуть, а ми ж, що ж ми можемо? Я не пам'ятаю, посуда яка була. Найтрагічніша ситуація склалася у січні-червні 33-го року. Саме у цей період у селян вичерпалися останні запаси продуктів, і люди вимирали цілими селами. Вижити могли тільки ті, кому вдавалося виїздити до міста на заробітки. Саме так врятував свою родину батько Анни Медведєвої. А вдалося вижити, що наш отець, понимаете, десь пішов, поїхав на заробітки і заробив там чи кукурузу, чи що це таке привіз. Та ми от це її варили і їли. В общем, хоч трошки можна було так, ну, що зовсім не пухлі. От це голодні були, але. Ну, не пухлі. Марія із сестрою залишилися на руках у старшого брата Івана, але згодом від голоду помер і він. Він ходив, оце ж, що я можу сказати, що він ходив, а тоді весна була, та сіяли, а в нього була така торбочка, і то ж де сіяли, та
де там які зернинки, він собирав з того мужика. А я такі ж щось слідили, коли він прийде додому, то приходили та й забирали ще в нього постарші. Лише після цього Марію та її меншу сестру забрали до колгоспного садка, де вони вперше спробували на смак хліб. Вони осталися. А потім то не тільки ми, а людей там, то відкрили, ну, як садик, та забрали вже з садика таких, де немає, та були поки в колгоспній коморі, там які продукти та варили, та давали, кормили нас. От. А потім не стало нічого, давай розсилати по родичам. А родичі хто, кого, що. Та це в мене тьотя, то якраз тільки вона заміж вийшла, та дядько робив на заводі, о, там у шполі та ето. Ну і гроші там якийсь павюк, і мене ж привели. І вона мені чорна, байка чорна плаття, а я його ще ж отакою розорвала. На долю Марії Григорівни випав не тільки голодомор. У 1941 році її вивезли на примусові роботи до Германії. Додому вона повернулася у 1947 році. Після пережитого жінка на все життя зберегла шанобливе ставлення до хліба. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, «Погляд».